Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні вперше за цей тиждень така ласкава сонячна погода. Навіть тепліше трошки стало. І нам обіцяють, що це вже бабине літо. Хочу швиденько пройтися по садочку, тому що ми плануємо зараз пробігтися, позбирати трошки маслюка, поки він ще є. А то за дощами неможливо було вскочити в ліс. Так лило, що просто страшне. Тому швиденько пробіжусь, покажу, що в мене цвіте в садочку. І по маслюки. Цвіте у мене ось тут перед будинком. Невеличкі такі квітнички, невеличкий дворик наш з газоном. Ось так обведу, покажу вам. Два горіхи з однієї сторони, з іншої сторони. Це я показую для тих, хто вперше на моєму каналі, щоб трошки було зрозуміліше, що де знаходиться. І ось тут перед будинком ельтора в мене розквітла. Я думала, що вона вже не відкриє квіточку, така була холодна погода. Мінерва, я вже не пам'ятаю вкотре, в п'ятий раз чи в шостий, вона постійно якусь квіточку викидає. Немає такого, щоб вона стояла зовсім без квіток. А ось трояндочка Стефанія Бероніцу Гутенберг цього року тільки дві хвилі дала цвітіння. І так само і ось ці трояндочки. Оранж Бейбі вже повністю відквітла. Зараз садочку в основному кольори дають хризантеми. Ось тут червоненька хризантемка. Очіток оцей низькорослий із світло-зеленим листочком уже відцвітає, а високий очіток видний тільки почав квітнути, тільки набрався такого ржевого яскравого кольору. Я тут трошки перепланувала, прибрала ось тут з цього ряду одну хосту ланцетовидну і пересунула очіток, він був ось там в затінку, ближче сюди на сонечко, для того, щоб кущик в наступному році не розвалювався і гарно цвів. А також підсадила сюди ще декілька кущиків медунки, тому що вона в мене тільки в одному місці в садочку, ось там далеченько під парканом, і майже ніколи її не видно, а хочеться і нею також милуватися. Розквітли вже ось ці пізні червоні хризантеми. Вони спочатку яскраво-яскраво червоного кольору розквітають, а потім у них з'являється ось така золотинка. І ось ці пелюсточки одразу починають вигравати різними кольорами. То червоним, то золотим. Здалеку здаються, що вони жовто-гарячого кольору. Красиві хризантеми, дуже їх люблю. Гортензія деревовидна змінила колір. Вона була зеленою-зеленою після цвітіння. І ось знову у неї з'явилися вершкові відтінки. Зараз підійдемо поближче, я вам покажу. Раніше я за нею такого не помічала. Вона завжди з зеленого відразу переходила в такий сухий, бурий колір. А цього року, бачите, в неї вершкові відтінки з'явилися. А була ось така, як ця гілочка, зелена-зелена після цвітіння. У нас продовжується горіхопад. Був на днях дуже сильний вітер вночі і натрусило багато горіхів. Цей вітер нам допоміг дуже сильно, тому що ми вже більше трьох тижнів збираємо горіхи, і вони у нас не закінчуються. Горіх величезний, ось такий старий, йому більше 30 років, мабуть, вже. І на ньому дуже багато і листя, і горіхів. Листя ще не повністю облетіло, ще будемо збирати. Ось наша клумбочка перед будинком. Уже змінила колір листя хоста із білою облямівкою, варієгатна. Вона
першою з усіх хост починає змінювати колір восени, стає ось такою яскраво-жовтою. І також дуже прикрашає квітнички в осінній період. Я ніколи хости не зрізаю останнім часом, так вони в мене під зиму йдуть. Подобається мені і осінній колір листя, він надає яскравості садочку. Гарно дуже все це виглядає. Хаютюнія все ще гарна. У неї з'явилося більше малинових відтінків, червоних під осінь. Бачите, зеленого менше, жовтого практично немає. Влітку більше жовтих було відтінків. І ось таким цупким кущиком вона стоїть. Повалило вітром хризантемку ось тут таку саму. Тут вона ще не встигла розфарбуватися в золото. Ще поки що яскраво-червоного кольору квіточки. Вони навіть не червоні, у них складний такий колір. Камера не зовсім точно його передає. Вони і коричнюваті трошки, і золотаві, і жовто-гарячі. Виграють різними кольорами. Продовжує ще ось ця хризантемка рання цвісти. Вже останні квіточки доцвітають. Дуже я полюбила цю хризантему. Дуже-дуже мені подобається. Була влітку спочатку спека сильна, потім зливи заливали. І на ось цій гірці, такі імпровізовані, хризантемкам не дуже було затишно, тому вони ось так не дуже сильно порозросталися за літо. І тільки подекуди такі поодинокі квіточки. Жовта ось там хризантемка, тут червона рання. Дуже гарно до вітру виглядав дівочий виноград. Він розфарбувався в такі темно-темно-багряні відтінки, але вітер, який був ось минулої ночі, повністю обшматував всю цю красу і практично вже на винограді не залишилося листя. Дуже шкода, тому що я щороку дуже чекаю цю пору, оскільки дівочий виноград надзвичайно красиво виглядає. Він стає багряним, яскравим-яскравим. Але цього року буде ось так. Подекуди залишилися листочки. Якщо буде така хороша погожа днина, то вони ще почервоніють. Зараз у мене тут під трояндою висаджені ось такі хризантемки. Вони дуже-дуже пізні, ніжно-рожевого кольору. Потім вони з часом стають яскравішими. Чим більше розпуск іде, тим насиченіший колір у цих хризантем. І потім знову починають вигорати до білого вже під кінець світіння. Але ця хризантемка цвіте дуже пізно. Вона починає розквітати тільки ось так на початку жовтня. Це, звичайно, добре, коли в садочку нічого не цвіте. Але ось цей період вересень, випадає цей квітничок, тут практично нічого не квітне. Ось такі ще в мене є жовтенькі хризантеми. У них величезна квітка, порівняні з іншими хризантемами. Звичайно, вона не настільки велика, як у тих хризантем, котрі формують однією квіточкою, але ось для таких кущових хризантем вона досить велика. Ось, подивіться. Пухнасті жовтенькі квіточки. Колір яскравий-яскравий, ніби курчатка маленькі. Ще тут починає розквітати біленька хризантема, чому я дуже-дуже рада. Я подумала, що вона пропала в мене з саду. Дуже люблю білі хризантеми, але чомусь зазвичай завжди саме білі хризантеми якраз у мене і пропадають. Я щоразу, коли купую хризантеми, завжди купую білу, одну або дві. Але залишаються потім з часом в основному тільки жовті і червоні. Вони якісь більш стійкі до морозів. Ось, подивіться, які чудові відтінки. Білосніжні по краю і жовтенькі вершкові такі відтінки у центрі. Це також висока хризантема. Вона відносно рання,
Не найраніше з усіх, що в мене є, але рання. Починає цвісти вже у вересні місяці на початку. І також планую ось цю жовтеньку копікет єлоу хризантемку. І ось цю білу планую туди позаду пересадити замість отаких ось рожевих пізніх хризантем. Тому що у нас буває дуже часто, що починаються ранні приморозки і цвітіння рожевих ось цих хризантем я практично і не бачу. Тому залишу один-два кущики, один десь тут, другий за будинком. А оці кущі рожевих хризантем на наступний рік поміняю на ось такі більш ранні. Вони гарно себе показали тут під горіхами і під трояндами, не кожна квітка буде рости. І пересаджу їх туди. Ось така ще хризантемка квітне. Цю хризантему буду пересаджувати у напівзатінок, тому що вона надзвичайно сильно вигорала на сонці. Вона дуже рання, почала цвісти ще в серпні місяці, коли було дуже спекотно, сонце палило. І колір у неї був такий вигорівший, тьмяний, дуже негарний. І ось тільки зараз, коли вже настала більш прохолодна погода, сонечко вже не таке пекуче, вона нарешті показала всю свою красу. Яскравий колір пелюсток, камера висвітлює його в житті, він трошки темніший. І ось така чудова жовтувато-зелена лаймова серединочка. Дуже люблю таку осінню погоду. Нарешті з'явилося сонечко. І все стало набагато веселіше. Хочу ще вам показати, як гарно висвітлюють ось ці яскраво-жовті хризантемки темні куточки. У нас влітку тут була невеличка аварія. Протекли кільця ось ці після дощу, після зливи. Кріс ще допоміг. У мене є відео на каналі, я розповідала про цю ситуацію. І довелося ось тут з провалу, була земля провалена, витягати інші кущики такої хризантеми. І я її тимчасово, не було куди підсадити, підсадила ось сюди, прямо в діляночку з рододендронами. Тут кислий ґрунт. І забулася, чесно кажучи, за ці хризантеми, тому що тоді вони були ще низенькі, невиразні. І я просто про них забула. Але вони чудово тут прижилися, я вже їх не висаджувала звідси. І ось так зараз, коли тут нічого не квітне, тут затінок, це західна сторона будинку. Тут ще у нас абрикоска росте, вона також вдень дає опівдній тінь. І на паркані у мене дівочий виноград, кампсис, тут постійно затінок. І як гарно ось ці яскраві жовті хризантеми висвітлюють зараз восени цей куточок. Здається, що сонечко свій промінчик сюди кинуло і забулося. І так вони квітнуть, радують. Сподобалось мені. Я їх, мабуть, так на зиму тут і залишу. Подивлюсь, як вони перезимують. Якщо вони нормально тут виростуть навесні, то я так думаю, що так я і залишу цю клумбочку. Тут ці хризантемки і будуть щороку рости. Давайте ще пройдемо до іншої сторони паркану, до східного паркану. Тут сонячно зранку завжди. І вдень тут сонечко. Після обіду тільки починає падати тінь від будинку на цю ділянку. Тут у мене висаджені два кущики ґрунтопокривних троянд. Це трояндочка Сванні. Але вона в прохолодну осінню погоду стає ось такого ніжно-ніжно-рожевого кольору. Бачите, яка в неї чарівна рожевинка, такий ніби рум'янець по пелюсткам іде. Дуже гарно вона витримала оці затяжні зливи, незважаючи на те, що трошки прихворіла борошнистою росою. Але достойно витримала таку погоду, дуже радувала нас цю погоду. І поза конкуренцією Гартнер Фройде ґрунтопокривна. Такі були зливи, такі були холодні ночі, а вона просто справжня красуня.
Ось в такому стані вона витримала всю цю непогоду і щодня нас радувала своїми такими надзвичайно яскравими квітами, особливо восени. Восени колір стає дуже яскравий у цієї троянди. На тлі інших дерев, кущів, опалого листя. Дуже мені подобається, як вона виглядає. Подобається ось цей глянець блискучий на листочках. Гарно вона прикрашає ось цю зону з газоном. І радувала нас холодні ось ці дощові дні, цілий місяць. Вже вона квітне більше місяця. Пересаджувала там позаду будинку квітнички, перероблювала. І два кущика відсадила сюди. Не вистачає мені тут кольору. Вузенькі дуже в мене тут квітники, під горіхами вони знаходяться. Багато квітів, але основний пік цвітіння цих квітників – це ранньої весни, влітку, а вже ближче до осені тут мало барв і не вистачає кольору трошки. Тому підсадила сюди ще й таку хризантемку. Подивлюся, як вона влітку буде розвиватися, тому що тут влітку досить сильний затінок іде і від лілейників, і від інших квітів. Чи зможе вона досягти таких розмірів і так буйно цвісти на наступний рік, якщо вона буде саме на цьому місці з самого початку. Тут також хризантемки в основному квітнуть. Ось ця яскрава біла пляма – це пижмо дівоче, дворічна рослинка. І ще я сюди досадила білого флокса. Поки що ось така одна гілочка. Також буду дивитися, чи зможе він тут під горіхом рости. Тому що не всі рослинки під горіхом гарно себе почувають. От, наприклад, морозець, він завжди підчіпляє борошнисту росу в затінку ось тут. Я його профілактично обробляю, але все рівно до осені, до цвітіння він уже ось в такому стані стоїть. Коричневі ніжки і хворі зверху листочки. Дуже довго квітне ось ця рання рожева хризантема. Вона почала квітнути на інших ділянках, більш сонячних, ще на початку серпня. А тут в тіні під горіхом вона розквітла на початку вересня. Тут також жовтенькі хризантемки. Ось те, про що я вам казала. На сонечку ця рожева пізня хризантема раніше почала розкриватися. І в неї квіточки мають уже набагато яскравіший відтінок рожевого. Це така хризантемка-хамелеон. Вона постійно змінює свій колір під час цвітіння. Не буває двох однакових днів, щоб у неї було однакове цвітіння, однаковий колір квітів. Я її дуже люблю. Але ось подивіться, яка вона височенна цього року виросла. Потребує вона якоїсь опори, підв'язки. Трояндочка – красуня фестивалю. Все-таки вона змогла розкрити квіточку. Це вже її третє цвітіння. Я дуже сильно мала великі сумніви, чи зможе вона розкрити свої пуп'янки. Тому що дуже було холодно. Ось так покрутило в неї пуп'янки від холоду. І не знала, чи вони розквітнуть. Але все-таки вона змогла розквітнути. І сподіваюся, що поки буде теплий ось цей тиждень, бабине літо, що ще вона нас порадує. Ось така рання хризантемка. Дуже вона має гнучкі пагони. І від вітру її всю сплутались квіточки між собою, перемішалися. Виглядає вона зараз не дуже охайно. В кращі роки, коли була гарна осіння погода, вона надзвичайно красиво виглядала, ця хризантема, а цього року ось такий у неї вигляд. Попідростали за сезон туйки, дуже гарно, вище пояса вже. Цю живу огорожу із туй я висаджувала з насіння, це туя західноєвропейська брабант. Є більш густіші туйки, є більш рідкіші, але я думаю, що стрижкою я зможу їх підігнати всіх до однакової густини.
розквітла троянда Артеміс. Друге цвітіння. Аж так пізно вона дала цього року. Трояндочка молоденька, перший рік. Ну, у нас тут взагалі такий ґрунт, що троянди не дуже пишно ростуть, цвітуть. Потрібно більше доглядати, мабуть, мені за ними, тому що я не дуже багато доглядаю за квітами. У мене в основному підібрані всі рослинки, за якими не потрібно доглядати. Вони гарно самі ростуть на таких ґрунтах, а троянди більш вибагливі, особливо сортові. Так що наступного сезону виправлюся, буду їх частіше підживлювати, для того, щоб вони пишніше і краще квітнули. Ось така ніжна квіточка, вершкові в неї відтінки. Влітку вона була яскраво білого кольору, а восени ось такого кольору стала. Дуже красива. Хризантеми зараз розкошують. Ось це їх погода. Люблять вони прохолоду, сонечко, дощі осінні. Дуже гарно себе почувають. Ось ця хризантемка рожева квітне від початку серпня. І все ще продовжує своє цвітіння. Уже небагато квіточок залишилося, мало пуп'янків. Але вже початок жовтня, і вона все ще радує нас своїм цвітінням. Тут у мене були перепланування. Наприклад, ось цей кущик червоної хризантеми, він ріс на місці айстри. І дуже сильно вони зливалися з жовтою, забивали одна одну, тому я червону відсадила туди подалі на сонечко, сюди посадила астру низькорослу, пересунула очітка, який був ось там в ніжках хризантеми, і йому там було не дуже затишно, я його пересадила на край сюди, і тут він набагато краще виглядає, його тепер стало тут видно. Тут були ще дві півонії рожеві, яких у мене багато на ділянці, я їх прибрала. Віддала в хороші руки, а на їх місце висадила флокс. І тепер цьому рожевому флоксу тут буде більше місця для розвитку. І відкрилося сонечко для водозбору, який тут був зовсім зажатий півонією. Ось тут ріс кущ жовтої ось цієї високорослої хризантеми, Copycat Yellow. І він дуже сильно затіняв і рожеву хризантемку, і троянда тут у мене Gloria Day. Уп'яночок у неї ще тільки може розквітне, якщо буде тепла погода. І поруч у мене росли дві хризантеми, одна рожева ось ця, Azenda Pink, і друга Copycat Yellow. І було їм затісно. Я висадила, розділила ось цю рожеву хризантемку, посадила бордюрчик і вже в одному стилі продовжила всі ці три діляночки. Висадила сюди ось цю жовто-гарячу хризантемку також бордюром. Так мені за ними буде набагато легше доглядати. Коли вони навесні проростають, змішуються між собою корінчики, і дуже погано потім видно, де який сорт хризантеми. І ось тоді виходить така ситуація, як тут вийшла, що вийшло дві хризантеми, одна висока, друга більш нижча, висока накрила собою нижчу хризантему, і вже такий час, що шкода їх прибирати, вони вже цвітуть. А навесні мені тепер буде просто. Я буду чітко знати, що тут всі хризантемки в мене рожеві. Вибираю найміцніші пагони, висаджую їх бордюрчиком і потім доглядаю і точно знаю, який я результат восени отримаю. Якого кольору буде в мене тут ця діляночка, якого зросту будуть хризантемки. Тут у нас ось такі ще друзі на сонечку повискакували, яскраво зелені. Це, напевно, сарана. Я погано в них розбираюся. Сюди висадила також бордюрчиком Барбі. Це хризантемки, які росли в мене під ліщинами. Там було дуже сухо. Ми якраз перероблюємо зараз цю діляночку. У мене готується відео. І якраз ось там під ліщинками
росли ці хризантеми, вони дуже погано розвинулися. А ці хризантемки росли на іншій діляночці, і ось яка різниця. Тут був нормальний полив, достатньо харчування, і тут постійно пересихав ґрунт. Зібрала я їх всі по кольору і також висадила тут бордюрчиком. Червону ранню бордюром підсадила, позбирала по городу, там, де вона погано розвивалася в різних місцях, висадила сюди. А ось цю високу жовту хризантему, Copycat Yellow, пересадила ось сюди до винограду. Прибрала звідси півонію. У мене півонії ось тут цілий рядочок. І цвітуть вони тільки ранньою весною цього року. Всього 4 дні було цвітіння півонії. Потім почалася спека і все дуже швидко пооблітало. Тому для того, щоб помилуватися 4 дні півонією, мені вистачить ось цих кущиків і тих кущиків, що перед будинком під горіхом. І вирішила я прибрати одну з них, тим паче, що вони всі однакового кольору рожеві, і пересадила сюди цю високу жовту хризантему. І мені здається, що тут набагато краще їй. Тут є куди її підв'язати, і тут вона не перекриває собою інші квіти. У неї зріст приблизно метр цього року. Цього року взагалі через дощове літо всі хризантеми надзвичайно високі, вони вищі, чим зазвичай. В мене є на каналі відео, як ми з вами висаджували гортензії, ті, що я отримала з посилочкою. Ось в даному випадку це самарська Лідія, ми її тут посадили. І самарська Лідія, ось такі у неї під осінь яскраві листочки із фіолетовими відтінками темного кольору. І квіти під осінь у неї мають бути яскраво-малинового кольору. І мені здається, що буде дуже гарно, висока буде ця гортензія, 1.10 м приблизно висотою. 1.30 м навіть пишуть, а хризантемка до метру. І в ніжках у яскраво-малинової гортензії буде рости ось така яскраво-жовта хризантемка з часом. Наступного року ми побачимо. Мені здається, що повинно бути дуже гарно. Пересадила я сюди анемону японську, яка також росла у мене. Ось під цією черевишнею, тут багато квітів було, ми робили перепланування декілька років тому, і я з усього городу дуже швидко стягувала все на квітники, для того, щоб просто рослини не пропали, щоб вони в мене залишилися. І дуже-дуже густо все насадила. У мене і так густа посадка, в принципі, а то воно було вже занадто густо. І висадила я звідти анемону ось сюди. Зробила їй обмежувач дуже глибокий, 30 см глибиною. І з часом розростеться гортензія, і в ніжках у неї буде цвісти анемона. І ще тут буде місце підсадити якісь інші квіточки, я ще поки не придумала які. Пам'ятаєте, ми з вами минулого року восени шукали в лісі бруслину крилату європейську для того, щоб зробити штамп, щоб живця приживити їй і приживити на неї якусь іншу бруслину. Не вийшло у мене навесні це зробити, тому що потрібно живцювати десь кінець березня, початок квітня, коли брунечки ще не пішли в ріст. А ми не змогли через війну приїхати на дачу в цей період. І тому бруслина в мене залишилася штамбом, ось такий він, але в природній своїй формі. Таку форму, до речі, дуже в Японії люблять. Вони висаджують ось цю бруслину в своїх садах дуже часто. Тому що, бачите, яка вона красива стає на осінь. Сонечко глушить. Ось як у неї відкриваються ягідки. Яскраво-малинова шкірочка зверху тріскає, розкривається, і з-під низу ось такі плоди яскравого помаранчевого кольору. І колір листя, подивіться, який стає у бруслини європейської. Ось такий красивий, від жовтого, рожевого до малинового відтінку. І
це дуже гарно прикрашає садочок. Так що можна сформувати і ось такий природній штамп бруслини. Також буде дуже гарно. І якщо формувати ось тут кульку і підібрати інший фон, у мене тут виноград, і він на осінь також. Листочки в нього червоніють, жовтіють, тому на тлі виноградної лози ця бруслина, вона програшно виглядає. Але якщо ось таку природню форму бруслини висадити, наприклад, на тлі стіни із хвойних, вічно-зелених якихось рослин, самшиту того ж самого, то це буде надзвичайно красиво виглядати. Або просто десь по центру на газоні. І на тлі яскравої зелені ось ці плоди яскравого такого кольору, фуксієвого навіть, я б сказала, кольору. І листочки такі яскраві будуть дуже виграшно виглядати і прикрашатимуть діляночку. Давайте ще пройдемось за будинком. Як красиво цвіте морозець. І навіть по теплу прилетіли метелики, павиче око. Жовтень місяць, все ще метелики в сад прилітають. Люблять вони сонячну погоду. Ось на сонечку в нього такі чудові, у цього морозця, пухнасті квіточки. Листочки в нього сріблястого трошки кольору. Така пухнаста білосніжна кулька. Дуже гарно. Також перепланувала я ось цей квітничок. На каналі є відео. Ми тут повністю прибрали по лінії. Суниця росла. Не було знизу ось цього бордюру. І пересадила ось такий чебрець. Бачите, який він стелиться такою подушечкою. Висадила його повністю на весь схил. Хочу, щоб весь схил був ось такий м'якенький, затягнутий цим чебрецем. З часом він переповзе бордюр, буде красиво звисати і закриє ось тут повністю край. Буде дуже гарно. Пересадила я сюди білі ехінацеї карликові низькорослі, декілька, одну тут і одну з іншої сторони. Пересадила свої карликові трояндочки, ось так, поміж кущиками гвоздики альпійської. А натомість них висадила високорослі, більш високого зросту, 90 см, тому що ось ці карлики, їх там у дворі зовсім не помітно було. Якщо приживуться, цвістимуть, буде гарно. А не приживуться, то так і буде. Вони зовсім-зовсім маленькі, ці трояндочки. Це колись продавалися в горщиках. Також тут змінилося, висадила очітки. Ось ці низькорослі, вони позаду росли. Ось там, де зараз високорослий очіток. І їх там зовсім не було помітно. Я їх висадила сюди. Посадила їх поміж кущиками самшитів. Самшити темно-зеленого кольору, вічно-зелені. А очітки ось такого світлого жовто-зеленого кольору із ніжно-рожевими квіточками. Мені здається, що так буде набагато краще. Вони гарно видніються на тлі лаванди такої сріблястої. Тепер вони виділятимуться. І буде дуже гарно їх видно. І буде гарно видно їх цвітіння. І якраз в цей період тут, на цій діляночці, нічого не квітне. І у мене вийде безперервне цвітіння. Якраз в цей період квітнутимуть тут ось ці очітки рядочком. Продовжують цвісти хризантемки тут бордюри. Жовтенькі, барбі кожного дня, все більше і більше розкривається. На деяких кущиках уже навіть листя не видно, стільки квіточок. Ось так красиво. Там, де більше затінку, ще не розкрилися квіточки, а там, де сонечко потрапляє,
вже повністю весь бордюр квітне. Ось так красиво. Досадила я на цю сторону, тут у мене також були хризантемки Барбі, я сюди пересадила Азенду Пінк, яскраво-рожеву. Вона пізніше трошки розквітає, щоб і тут також була така хризантема, за будинком росла. Поміж кущами чорної смородини в обмежувачі висадила ось ці гладіолуси. Низенькі такі, яскраво жовто-гарячого кольору, у нас їх китайські гладіолуси називають. Подивлюся, якщо вимерзнуть, не страшно, тому що у мене ось там під деревом величезна ділянка цих гладіолусів, а мені їх потрібно було кудись прибрати, тому що вони росли ось тут, на цьому місці, де росте зараз ця пізня рожева хризантема. І дуже сильно почали розповзатися, в них досить агресивне коріння. Тут обмежувач неглибокий, був 10 см, і вони полізли кругом. А мені потрібно було відсадити ось цю хризантему від троянди Ангела, яка досить широко розкидає свої гілочки. Це трояндочка першорічка. Поки що я ще не розумію зовсім, які в неї будуть габарити в результаті. І посадила ось тут біля неї дуже близько хризантеми. Вони зливалися з трояндою, троянда їх почала глушити. Тому довелося розсунути ось цю темно-фіолетову пізню хризантемку і ось цю рожеву пізню трошки далі від троянди. Також тут росли у мене гвоздики. І я невдало їх посадила, в плані того, що їх влітку, коли вони квітнуть, інші квіти їх з собою закривають. І для того, щоб побачити цю гвоздичку, потрібно ногами туди ставати на квітник, заглядати, щоб подивитися на квіточку. Тому я їх пересадила ось тут, попереду, над доріжкою. Тепер ці гвоздички будуть в доступі влітку, і можна буде спокійно підходити, милуватися ними, і набагато зручніше буде доглядати. Для того, щоб зрізати квіточки, мені не потрібно буде ось тут затоптувати всі інші квіти, які поблизу них ростуть. Я спокійно рукою з доріжки дотягуюся і можу обробити квіточку при потребі, обстригти її, полити. Також поміняла очітки. Висадила сюди більш високорослі очітки. Очіток видний. Тут він на сонечку більш червоний має відтінок. Це такий самий очіток, який я вам під горіхом показувала. Але на сонці він швидше відцвітає. І коли він починає відцвітати, в нього більш такий темно-малиновий колір з'являється. Три кущики таких буде. Один, два і три понад доріжкою. Ось такі в мене перепланування. Ще в садку є робота. І дуже добре, що нарешті почалося сонечко, тому що дощі дуже заважають працювати. Мені ще потрібно грядки поприбирати. У мене до цих пір ще помідори стоять невирвані. Ще моркву ми не прибирали. Дерева все ще не стрижені. Там попід капарканом, під ліщинами, я перероблюю квітничок. І під яблуньками у мене ще в планах цього року переробити діляночки. Хочу прибрати частяк звідти. Ось ми дійшли до арочки з винограду. Тут також були перепланування невеличкі. Я просто пересортувала хризантеми. Знову ж, з цією самою метою, щоб легше було за ними доглядати. І мені здається, що коли ось так масивами цвітуть хризантеми одного кольору, вони набагато вигідніше виглядають, ніж коли перемішані між собою плямами. Раніше просто так було модно, всі садили плямами, одну таку, одну таку, одну таку. Але воно красиво виглядає, мені також подобається, але мені незручно доглядати.
І я їх всі пересортувала по городу. Тепер у мене тут буде рядочок червоної хризантеми ранньої, а тут рядочок жовтої хризантемки ранньої. Вони, звичайно, після пересадки трішки прив'яли, але ще деякий час нас порадують. Чомусь на сонечку ось ця хризантемка набагато нижча. Або ж це різні сорти. Хризантема майже метр висотою. А ця хризантемка сантиметрів 40 у висоту. Ще за ними подивлюся на наступний сезон. Можливо, це просто різні сорти. А можливо, просто цим хризантемам було дуже спекотно і вони не змогли вирости до тих розмірів. Потрібно дивитися. І ось уже якась лялечка. Бачите, скоро буде метелик. А може вже й... Вже ні, вже є метелик. Лялечка вже порожня. Вже метелик вилетів. Диво природи. Дуже мені цей сорт схожий на червону руту. Подивіться, може в когось є такі хризантемки? Підскажіть мені, будь ласка, тому що вони всі так схожі одна на одну. І з сортами хризантем постійно плутанина виникає. Хочу вам показати, тільки не знаю, з якої сторони до неї підступиться, астру малинову. Вона в висоту 1,70 м, мабуть, цього року вигнала. Височенний кущ. Я його висадила на сонечко, ось так під арку, з краю біля винограду. Яка вона красива. Але я не можу її спіймати в камеру. Вона така величезна. З якої сторони не підійдеш, не дістаю до неї. Ось так. Дуже красивий, малиновий такий колір яскравий в неї. З рожевинкою. І вона в цей період надзвичайно прикрашає садочок. Єдине, що вона вимагає багато місця. У мене садочок маленький, вся ділянка 6 соток разом з будинком, з газоном, з садом, з грядками, з усім лихом. І тому ось такі високорослі величезні рослини мені дуже важко розміщувати. Я їх люблю, але утримуюся від посадки таких високих рослин, тому що просто немає куди їх садити. Але ось цю астру не змогла собі відмовити. Знайшла для неї місце. Подивіться, яка вона красива, яскрава. Скільки на ній комашок всяких. І ще буде багато квітів. Ще вона не повністю розкрилася, почалися тільки на верхівочках, там, де більше сонечка. А буде цвісти весь кущ, якщо буде хороша погода, якщо не буде морозу дуже рано. Цвіте вона до самих-самих заморозків. Пізно розквітає ось так на початку жовтня і до морозів квітне. Якщо великий сад у когось, обов'язково посадіть такі астри собі. Вона зовсім не повзе від кореню, на відміну від інших астр. Вона просто трошки розширюється в боки. Щороку діаметр в неї трошки більший наростає. Але вона абсолютно не повзе, чим вона мені дуже подобається. І от уявіть собі, на тлі паркану її висадить, або зробити біля арок ось такі проходи, або якщо великим масивом придумати, якось гарненько висадить. Дуже красиво. І ще вона дуже-дуже гарно комбінується із трав'янистими рослинами, з міскантусами, наприклад, із такими ось травами. Восени – це справжня прикраса саду. Надзвичайно красива квітка. Ось тут я хочу зробити перепланування під яблунькою. Чистяк хочу звідси прибрати, замість чистяка висадити сюди на перстяночку. І влітку я вам показувала у літніх влогах. Ось тут по краю у мене висаджена астільба. Зараз їй комфортно, але влітку тут спека. І вона в мене цього року просто згоріла. Тому потрібно буде астільбу пересадити.
туди подалі в тінь. Трошки хочу перекомпонувати хризантемки, тому що тут вони зараз у мене якраз от плямками висаджені. Червона, рожева, пізня червона, там рання червона. А я хочу їх зробити масивами. Хочу додати сюди білу хризантему, щоб трошки висвітлити цей куточок. Попересовую все з одного місця на інше. Трошки зміню, якщо встигну. І мені потрібно звідси висадити ось цей ірис болотяний. Він яскраво-жовтим кольором квітне навесні, але в нього дуже-дуже потужне таке кореневище. Тут йому не місце в цьому куточку. Я просто не знала всі можливості цієї рослини, посадила, подивитися, як вона себе поведе. І вже точно вирішила, що я її пересаджу бордюром ось на це місце. Ось сюди, позаду лаванди, буде один рядочок ірису. Над доріжкою він гарно цвістиме, його буде дуже добре видно із гойдалки, ось там, коли йдаєшся, відпочиваєш, буде гарно видно із вікон кухні, ось тут у мене кухонне вікно, буде гарно видно з усіх точок саду. Все ще продовжує цвісти лариса. Вона цвітне без перестанку, квітла всі дощі, але на дощі в неї квіточки трошки зіпсувалися. Ось бачите, трошки попідмокали деякі, не всі квіточки. Ось такі вони стають, коли вже зовсім-зовсім поважного віку. Цим квіточкам вже, мабуть, тижні три, а може і більше. І в холодну погоду в неї дуже дивно себе поводять пуп'янки. Я такий трояндар-початківець. Це в мене вперше з'явилися сортові троянди. Тому для мене це все вдивовижу. Бачите, які в неї стають пуп'янки в холодну дощову погоду? Вони якогось такого стали темно-темно червонувато-коричневого кольору по краю. Не розкриваються, дуже довго ось так стоять. А влітку були ось такі вони. Ось сьогодні тепліша погода, пуп'яночок розкрився, зовсім поінша в нього поведінка. І квіточки вона в холодну погоду розкриває зовсім по-іншому. Ось такі в неї помпончики в прохолодну погоду. І також, бачите, ось такий пуп'янок. Це ж не хвороба, хто займається давно трояндами? Що це таке з пуп'янками? Це просто реакція на погоду? Чи це, можливо, якась хвороба на троянді? Підскажіть мені, будь ласка. Ось які вони гарненькі. Дуже повільно вона в таку погоду розкривається. Уже, мабуть, дня 4 ось так пуп'яночки стоять в такому стані. Буде троянда величенька, більша, ніж заявлено. Тому що в неї тільки один пагін в одну сторону уже більше метра. Так що діаметром вона не метр, як заявлено. А уже як мінімум 2 метри в неї діаметр. Ось таким вона павучком розпадається. Ось тут у мене росли червоні пізні хризантемки. І я вже почала тут перепланування. Ось тут був кущик такої хризантеми, ось там. І я його пересадила ось сюди бордюром. Продовжу лінію бордюра. Там у мене жовто-гаряча хризантема, потім іде рожева барбі, і тут буде пізня червона. Вже пересадила сюди знову в обмежувачі анемону японську, і пересадила також вздовж доріжки безсмертник. Звичайний такий у нас на полі росте, дуже він мені подобається. А ще в мене нарешті розквітла троянда Транквіліті. Я вам показувала влітку, вона росла ось там. Там їй не сподобалося в тому куточку. Там більш затінок влітку, від ліщин падає.
І я її пересадила сюди. Тут більш сонячний куточок. І їй тут сподобалось. Вона почала нарешті наростати. Сформувала ось такий кущик до осені. І нарешті розквітнула. Ось така в неї чудова квіточка білого кольору. Це вже їй приблизно 4-5 днів, мабуть, як ця квіточка розквітла. В дощову погоду у неї зверху з'явилися ось такі, бачите, веснянки на пелюсточках. І трошки зіпсувалися пелюстки, там, де дощ сильніше потрапляв. Але в цілому квіточка виглядає дуже гарно, достойно. Сподіваюся, що тут вона буде гарно вже розвиватися на цьому місці. В мене в садочку дуже мало сонячних місць. Там, де можна посадити троянди. В основному всі сонячні місця, ось бачите, вони всі зайняті під овочеві культури, під ягоди. Полуничка ось тут росте. І тут малинка, тут така жовта малина. Видовжені в неї трошки ягідки з носиком таким вузеньким. І тому трояндам важко знайти місце, оскільки якщо я буду висаджувати на сонячних місцях троянди, тоді мені не буде де висадити овочі. А хочеться влітку все-таки вийти і зірвати помідорчика, огірочка, кабачка свого з ділянки непокупного. І тому ось так от вишукую невеличкі якісь сонячні діляночки, десь під яблуньками, десь під якимись кущиками, де можна висадити троянду, щоб троянда себе гарно почувала і гарно квітнула. Ось зараз мене, бачите, тут перепланування. Я паралельно роблю відеозйомку іншого етапу. Перероблюю ось цю діляночку під парканом. Відео про те, як ми робили ось цю смужечку із бруслини, у мене вже є на каналі, вийшло. Я залишу посилання. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Ось вона третій день після того, як я її висадила. Поки що виглядає нормально. Такі справи на сьогодні у нас. Сьогодні 6 жовтня. Тут обмежувачі. Росла м'ята в цих обмежувачах. Не сподобалося м'яті. Я її всю пересаджую під сливу. Там м'ята завжди гарно росла. Вірунька вам каже привіт, ходить хвостиком за мною, не відстає ні на секундочку. Ось тут, бачите, коли робили обмежувач для малини, я спеціально його зробила трошки вужчим, чим грядочка, для того, щоб була можливість висадити сюди ще по краю повзучі рослини, які мені подобаються, потрібні мені на ділянці, але вони вимагають обмеження, тому що дуже в них коріння агресивне. І будуть виконувати функцію, вони прикриватимуть ніжки малині, бо у малини завжди голі ноги, особливо восени. І ось таким я вирішила методом виправити цю ситуацію, яка мені не дуже подобається. І хочу, щоб було і красиво, і корисно. Тому спробую. Пробую різні варіанти, насправді. Це все я експериментую. Хочеться менше доглядати за огородом і більше ходити і милуватися. Висадила я сюди всю свою м'яту. М'ята у мене дуже ароматна, надзвичайно ароматна. Я її в чаї сушу, ферментую. І хочеться її зібрати всю в одному місці. Тут під сливою їй гарно. Вона завжди себе тут прекрасно почуває, буяє. Тому я зараз зберу всю м'яту, яку я по обмежувачам, по квітничкам порозсаджувала. І буде вона ось таким кільцем навколо малини рости. І ще вона дуже гарно квітне восени, якщо її не зрізати, дати їй процвісти. Вона ще й буде квітами тут прикрашати діляночку. Принаймні, така в мене задумка. Тут я також висадила навколо малини дзвіночок крапчастий. Невеличкі в мене були відросточки. Я перед будинком
чистила, розчищала квітничок, і там дзвіночок дуже сильно розповся. Ось я сюди його і пересадила. Навколо цієї малини планується, що буде цвісти дзвіночок. Він цвіте 3-4 рази за сезон, практично все літо квітне ніжно-бузковими дзвіночками. Планую, що він прикриє і бордюр, трошки завалиться на доріжку, але він дуже гарно сам себе тримає. Мені здається, що повинно вийти гарно. Не вийде, викопаю його. А сюди розсадила, в мене було декілька невеличких відросточків від анемони махрової. Та, що перед будинком росте, ми з вами її пересаджували в одному з відео. І ось я змогла відділити від неї декілька таких невеличких відводочок. Бо в мене ця рослинка нова на ділянці, вона тільки в одному екземплярі, а хочеться її більше посаду. Але вона також дуже агресивна. І ось я знайшла для неї таку діляночку. Вона також чудово гарно стоїть сама. Тут спеціально зроблена широка доріжка з розрахунком, що листя анемони, листя дзвіночків, цвітоноси, вони трошки закриють. Прикриють бордюри, будуть трошки випадати на доріжку. І тому така широка тут доріжка. Не вистачило мені на всю ділянку. Ось тут уже буде вона сама розповзатися. Такі в неї на осінь червоніють трошки кінчики листочків на сонечку. Мені здається, коли вона гарно розростеться, ось подивіться, який в неї колір осінній у листочків. Також дуже гарний, приємний, не схожий на кольори інших рослин. І повинно прикрашати і восени, і листя бути прикрасою. У дзвіночка листя інше. По-іншому жовтіє, воно іншу форму має. Ось воно таким жовтеньким стає. Ось тут анемона все ще квітне. Я її не пересаджувала в цьому місці, і вона цвіте. А ту анемону, яку пересадила, то довелося зрізати цвітоноси. Дуже гарно вона поєднується ось цими жовтими хризантемками. Папороті змінили свій колір. Дуже гарно. Дякую всім за увагу. Дякую, що склали мені компанію, прогулялися зі мною по осінньому садочку. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба нам усім і до побачення.